Олег Ілякін сьогодні біжить в пам'ять військовослужбовця Юрія Прусова. Особисто з ним не був знайомий. Каже, для нього немає значення, за кого бігти. Головне – пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну. Мені дуже приємно, що це стане традицією на майбутнє. Чому? Тому що своїм ми прикладом надихаємо молодь, щоб вона пам'ятала і виховувалась на патріотизмі, любові до своєї країни і будувала саме ту Україну, за яку загинули і вірили в неї понад усе оті герої, за яких ми сьогодні біжимо. Христина Крутик долає майже 4-кілометрову дистанцію в пам'ять про однокласника Василя Кудрова. Він дуже був добра людина, навчалися, звичайно, ближче школярами, завжди допомагав, завжди був привітливий. Всі вчителі його дуже добре знали, дуже добре до нього ставилися, дуже добра і світла людина. Дізналася я про забіг ще з того року, також приймали участь від мами загиблої Волкової Руслани, в неї син також Волков Олексій Віталійович також помер, загиб, точніше, і від неї я дізналася. Ну, через інтернет вона мені скинула ссылку і запропонувала побігати. Дистанція тут чисто символічна, 3800 метрів, так як ми вирішили з цього місця, в зв'язку з тим, що Соборної площаді йде реконструкція, тому у нас і дистанція трошки коротша, ніж 5 кілометрів. Це символічний забіг, кожен учасник отримує сертифікат, диплом такий пам'ятний, в зв'язку з тим, що він прийняв участь в такому спортивному і патріотичному заході. Організатор Ілля Шполянський говорить, миколаївський забіг – частина всеукраїнської акції. В інших містах подібні забіги відбудуться 24 вересня. В нашому місті його провели 29 серпня, тому що саме сьогодні приїхали сім'ї загиблих військовослужбовців. Забіг організовується вже другий раз, це загальноукраїнський захід. В минулому році було близько 10 місць, в цьому планувалось близько 15-20, але завадив карантин. Миколаїв – один із трьох міст, де сьогодні проводиться цей захід і вже другий раз поспіль. Для нас велика честь і шана, що така кількість миколаївців прийшли вшанувати наших воїнів. Всього у нас 187 загиблих, полеглих за Миколаївщину. І дуже радісно, що за кожного є ті, хто можуть пробіжати і показати, що ми пам'ятаємо наших героїв. 57, 58, 59, 60, 61. Подолати дистанцію в 3800 метрів зібралося близько 200 миколаївців. Учасники АТО, військовослужбовці, професійні спортсмени тощо. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.